Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря профілактичних щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду і який включає 10 обов'язкових щеплень від інфекцій. Лікарі кажуть, про нього забувати не варто. Починаються щеплення із пологового будинку, там робиться БЦЖ, це вакцина від туберкульозу, це саме перше щеплення з гепатитом Б. Це починається із пологового будинку. Далі в 2 місяці, в 4 місяці, в 6 місяців йдуть уже комплексні вакцини, в які входять також обов'язкові інфекції. Це від дифтерії, кашлюку, правцю, поліомієліту. Перші щеплення дитина отримує ще немовлям. Однак не варто забувати, що профілактика вакцинації продовжується протягом всього життя. Далі в рочок робиться вакцина комплексна кір, паротит, краснуха. У 18 місяців знову кашлюк, дифтерія, поліомієліт і правець. В 6 років перед школою робиться також комплексна така вакцина, але вже без кашлюку, тобто дифтерія, правець і поліомієліт. І потім 14 років поліомієліт і в 16 від дифтерії і дорослі кожні 10 років. Лікар наголошує, що легковажне ставлення до обов'язкових щеплень може призвести до негативних наслідків і становити небезпеку для життя. Люба рана, люба травма може закінчитися дуже погано. Треба робити кожні 10 років, і тоді будемо захищені від цих страшних небезпечних інфекцій. Загалом календар профілактичних щеплень включає 4 типи щеплення за віком, станом здоров'я, епідемічними показниками та рекомендовані щеплення. Якщо ми говоримо про ті щеплення, які ми рекомендуємо, ми бачимо тепер цей період серпень-вересень, дуже багато ротавірусної інфекції. Це щеплення від грипу. Ми робимо із 6-місячного віку дітям. Також ми дуже рекомендуємо вакцину від пневмококової інфекції. Не варто боятися реакції організму на вакцину, адже таким чином в людини виробляється імунітет на ту чи іншу інфекцію. В організм потрапляє вакцина, і мами дуже бояться якихось реакцій, тобто підвищення температури або почервоніння в місці ін'єкції. Але ми завжди пояснюємо, що це реакція не є така страшна, як страшне захворювання, від якого ми робимо цю вакцину. Тож необхідно відповідально відноситись до профілактичних щеплень, розуміти їх значення для людського організму.